Леся українка, як дитиною бувала. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч серце біль доходив. Я собі вставала тихо. Що болить? Мене питали. Але я не признавалась. Я була малою, горда. Щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кичиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма. Безпощадні зброї сміху, я боюся піддаватись. І забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.